вас шануєм щастям, здоров'ям і віком довгим, віком довгим і долем добро. Віднині за рік, від року по рік Христос ся рождає. Щастя і Різдво. Де колядник ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Роди, Боже, жито на нове літо, роди, Боже, много нам на перемогу. Боже,
Нашого Різдва. Наша підтримка, наша віра, наша надія і любов дарують нашим захисникам крила, якими вони нас оберігають. Наші різдвяні ангели у формі ЗСУ. Нашого Різдва. З нами віра, надія, любов, з нами наші віковічні традиції, з нами Дух Різдва і новонароджений Христос. Христос це рождає! Нашого Різдва. Тому щирими дитячими голосами, щирими дитячими промінчиками
дівчинками, віншуємо вас цими святами, аби ви ці свята проводили в радості, в веселості, у мирності, і аби сте дочекали відтепер за рік. Христос се рождає! Христос се рождає! Христос се рождає! Різдвяна зірка на небо зійде, малий Ісусик до хати прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній катині, настане втіха на Україні. Як перша зіронька засвітить, усі почнуть колядувати. Яка це втіха, любі діти, що годі навіть описати. В кутку дідух стоїть вусатий, а на столі стоїть ялинка. І так здається, що до хати спустив з небес Ісус дитинка. Колядка тут і там колядка, горить, мов зірка, в хаті свічка. І тихим раєм стає хатка, і ясним днем різдвяна нічка. Христос народився! Славімо Його! Дякуємо всім вам, дорогі дітки, дорогі батьки, шановні педагоги і всі присутні в цьому залі. Настане мир в нашій державі, і все буде гаразд. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славімо Його! Христос рождає! Славімо Його! Дорогі наші любі дітки, шановні батьки, шановні запрошені, ви не перестаєте нас дивувати своєю творчістю, своїм мистецтвом, своїми знаннями наших колядок. Бо дійсно, на протязі останнього часу ми всі об'єднані одною метою. Все, що можна зробити для того, щоб підтримати наші традиції, підтримати наші обряди, а саме важливе, підтримати наші Збройні Сили України. Саме завдячуючи їм ми маємо можливість тут, в колі рідних і близьких, радіти за успіхи наших діток. Розумних, красивих, талановитих, обдарованих, світ нації, опора нашої країни. Тому я хочу в першу чергу подякувати Центру позашкілля, безпосередньо всім працівникам, педагогам, освітянам, вихователям, технічним працівникам, які зробили для нас справжнє свято. Справжнє свято, яке сьогодні об'єднало більше сотні діток. І дуже добре, що батьки, коли дають діток у центр позашкілля, вони переконані, що тут виховуються справжні патріоти. Діти, які люблять мистецтво, діти, які люблять прекрасне, бо завдання для вчителя, для освітянина – відкрити в дитині особистість. Відкрити те, чим дитина буде жити, працювати і підтримувати наші традиції. Тому, Руслана Юрійовна, вам, вашим працівникам, велике-велике дякую. Дітки, ви неймовірно, ви гарні, розумні, красиві. Батьки, дякую за те, що ви вірите в центр позашкілля. Дякую всім, хто приводить діток у цей навчальний заклад. Тетяна Михайловна, я думаю, що в нас є дуже багато перспектив на центр позашкілля, але я думаю, що вони своїм вихованням, своїм підходом до діток доказують про те, що вони на дуже хорошому, гарному рівні. Тому вам веселих різдвяних свят, пам'ятаємо, завдячуючи кому ми маємо можливість тут, і не тільки тут мати умовний затишок. Саме головне пам'ятати, що за нас з вами віддають і жертвують своїм здоровим життям наші воїни. Тому, дітки, вам велике-велике дякую, батьки, вам велике-велике шана і подяка. Наші діти найкращі, ми все робимо для того, щоб вони мали належну підтримку. А в дні Різдвяних свят я хочу побажати, щоб Божа дитина, яка народилася в ясні на сінах, на сінях народилася саме в кожного з нас, в кожному душі, в серці, в помислі. І в цьому році, який прийде, в 2024 році, ми дочекали найбільшого свята – свята перемоги. З різдвяними святами, попри темні часи, обов'язково буде світло. Різдво не відміняється, гарних різдвяних свят, гарної коляди. І саме головне пам'ятаємо, завдячуючи кому ми колядуємо. Вчора у нас був дуже гарний захід. Коляда для героїв. Я думаю, що кожен з нас сьогодні несе відповідальність від малого до великого все зробити для того, щоб було перемога. Слава Україні! Героям слава!
Христос все рождає. Славімо Його! Ну, і коляду хто бере? Будь ласка. Дякую вам за весь час підтримку, за те, що ми отримали нові костюми, колись ще вам їх продемонструємо. І дякуємо, що завжди нас приймаєте. Батькам за підтримку, за розуміння. Дякую вам. Педагогам за щоденну працю. Дуже вам дякую.